Чемпіонка з бігу у 103 роки. Американка Джулія Хокінгс на прізвисько «Ураган» двічі перемогла на спортивних змаганнях для пенсіонерів у забігу на 50 і 100 метрів. Щоправда, цього разу перевершити своє ж досягнення спортивній бабусі не вдалося. Два роки тому вона встановила світовий рекорд для своєї вікової категорії, здолавши 100-метрівку менше, ніж за 40 секунд. Цікаво, що бігати колишня вчителька почала у 101 рік. І нині впевнена, попереду в неї ще багато перемог і рекордів.